Ввечері на столичній оболоні сталася моторошна аварія. З дороги на шаленій швидкості злетів легковик БМВ і перекинувся. В салоні, окрім водія, були пасажири. Вони вижили, а от шофер загинув на місці. Річ у тім, що під час карколомних кульбітів машини він вилетів з салону і його затисло між автівкою та землею. Журналістам вдалося поспілкуватися з пасажирами легковика. Подробиці у сюжеті Віталія Артамонова. Трагічне ДТП у Києві. На вулиці Героїв Сталінграда, що на столичній оболоні, в аварії загинула людина. Зі слів свідків, все сталося близько 6-ї години вечора. Все, що бачили люди, це автівку БМВ, яка на шаленій швидкості злітає з дороги і летить в кювет. Деякі очевидці навіть не зрозуміли, що то взагалі була машина. Була дуже такий, наче дим, ми думали, що пожар. А потім побачили, що стоїть машина, як розвіявся дим, а під машиною лежала людина. На цих жахливих кадрах з місця ДТП видно, що автівка потрощена, запчастини від неї розкидані на десятки метрів навколо. Саме місце події поліція вже огородила попереджувальними стрічками, а біля автівки лежав загиблий водій. Чоловіка придавило його ж автомобілем. Свідки витягли його з металевої пастки, але він вже був мертвий. В салоні БМВ, окрім водія, їхали ще двоє пасажирів. Щастя, ці двоє відбулися переляком і незначними травмами. Місцеві жителі тим часом кажуть, постраждати могли не тільки пасажири і водій БМВ, адже машина вилетіла просто на пішохідну зону, де кожен вечір гуляють люди. Тут постійно рухання таке хороше. Один з пасажирів БМВ розповідає, вони їхали спокійно, а аварія сталася через те, що їх підрізав мерседес, що рухався в сусідній смузі. Водій автомобіля Mercedes-Benz, перелаштовуючись з другої смуги руху у першу, не вимкнув поворотник, вказівник повороту, та чим підрізав нас, водій намагався уникнути скоєння транспортно-дорожньої пригоди в разі, що не вийшло. Чоловік переконує, водій БМВ їхав за правилами і до того ж був пристебнутий. Як він випав з машини, каже, не знає. Він єдиний, хто був пристебнутий у салоні автомобіля і невідомо, як його викинуло, тому що у нас були закриті вікна, люк. Я сидів пасажиром не пристебнутий, а ззаді ще знаходилась людина. Поліцейські у свою чергу озвучують інші версії свідків. Мовляв, і швидкість у БМВ була солідна, і чоловік за кермом пристебнутий не був. Водій перевищував швидкість, не впорався з керуванням, здійснив маневр, в результаті чого виїхав за межі приїзної частини, перекинувся. В процесі перекидання автомобіль наїхав на самого водія. Водій був непристебнутий і в процесі перекидання випав з автомобіля. Поліцейські кажуть, перед тим, як злетіти в кювет, автомобіль БМВ справді трохи зачепив мерседес. Однак стверджувати, що саме через це, а не через перевищення швидкості машина злетіла з дороги, не беруться. Більше відео про надзвичайні події та інші автопригоди дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.